СССР судили людей даже за просту критику власті, давая сроки по 10-15 років по статті «Клевета на советский строй». Як се стало, що днеска чуємо, що і у нас судять за критику українських чиновників? То була абсурдна совєтська стаття «Клевета на советский строй». Бо любое слово, любий погляд уже міг розчинуватися як клевета. Ну а дійсно нині звучить ще по-хужому за прості розсудження, за прості думки, за свої погляди, оціночні погляди, які люди висказуються, нині лжепатріотами оформляються як антиукраїнська риторика. Це равноцінно є, що стали людей обвиняти сепаратистами, ворогами і змінниками Родини. За смішні проступки судять навіть журналістів. За один пост в інтернеті. Причому жорстко судять. І тисячі людей сидять в тюрмах роками навіть без вироку судебного. За нібито клевету на українську владу. Тобто клевету на совєтський строй. За якісь розповсюдження неправди проти демократичної святої влади в Україні. Ніч не можеш казати за них. Правда заборонена. Десь влада має своїх комсомольців, соросят, воспитаних на грантах, котрі пройшли курси предательства за границю, а коли вернулися маленькі молоді предателі, їх толкують і проталкують депутати. А потім і всі комсомольці-соросята от і приймають, на жаль, антицерковні закони, проти людей піднімають тарифи. Уви, так не поступали навіть кончені совєтські безбожники. Уви, маємо нову генерацію спорчених молодих людей.